Зараз я буду імітувати, як я граю на віолончелі. Для начала треба саму віолончель поставити. В неї є шпиль, і треба закріпити його. Для начала внизу віолончелі. Там є колочок, його треба відкрутити, вставити шпиль, закрутити і поставити віолончель на... Треба якась дірочка, щоб віолончель не йорзала по полу. Далі, треба руку зробити, наче ви держите яблуко. Але пальцем торкатися, ну, у віолончелі є таке знизу полукругом, а зверху рівним. І цей палець ставимо на полукругле, а тут ставимо у віолончелі є 4 струни. І ставимо на любу струну. Далі, смичок держимо так само. У віолончелі є смичок, бо це смичковий інструмент. Його держимо так само. І тепер 4 струни, які є. Це до, соль, ре і ля. Зараз я спробую зімітувати, як я граю, яка в мене коротенька пісенька є. Етюд, допустимо.